Давай сюда их сделаем. Так, у нас по цьому. И 18. Перший виборчий округ. Перший, подожди, що? Скажем, що? Проголосувало на нашому округу 94 людини. Бюлетні получали 142. Бюлетні получали 142. Різниця бюлетнів, скільки проголосувало, скільки осталося, все сходиться згідно видачі і згідно всіх наших процесів. Ну, тут бачиш, кожна людина. Ну, да. Тут, як той казав, хто куди хотів. Коли об'єднуються двоє, одне мале і одне велике, то завжди велике менше буде завжди обіжати. Завжди буде диктувати свої умови. Жидичин просто розчиниться. Для Луцька що потрібно? Їм потрібно просто землі. І все. А хто його знає, що вони на тих землях будуть будувати? Може вони сміттєзвалище побудують, може хімічний завод. Жидичин тоді не буде ні на що впливати. А якщо Жидичин об'єднається з Озерцем, тоді буде самі собі господарі будуть. Центр буде в Жидичині. І воно то є природне об'єднання. Ми і так разом. От тут Озерце, тут Жидичин, всі на місці. Мама за приєднання до Луцька, а я за приєднання до Озерця. Мені так здається, що по-перше, буде напевно і дорожче і за опалення, і за світло, так як в Луцьку, дорожче, як в районі. Ну, платиться це все. Дуже багато людей не в спромозі. Не мають таких коштів, щоб, бо воно і так вже повисилось. Якщо воно буде повишати ще більше, то люди будуть просто за гранью бідності. Я є прихильником цієї адміністративної реформи, децентралізації, але трішки не подобаються підходи теперішньої влади до її проведення, адже вони, можу я навіть назвати, скажімо, окозамилюванням її відносно тих нагальних проблем, які існують в нас в країні, йде війна, і так само ж підняли ціни на комунальні послуги, а люди між в селі, скажімо, стали по два боки такого табору. Одні є прихильниками приєднання до міста Луцька, інші є прихильниками створення власної територіальної громади з центром у селі Жидичин і, відповідно, приєднання Озерецької сільської ради до села Жидичин. В Озерці було проведено опитування громадян, це я знаю, і там більшість є за приєднання до Жидичинської територіальної громади. Старт нової онлайн-телепередачі «Під градом змін». Майдан, революція, нові закони, АТО. Як під градом цих змін змінюється наше з вами життя? Дивіться щочетверга на каналі «Громадське волонтери» о 18:30 нову телепередачу про основні новини та проблеми регіону. «Громадське волонтери» працює для вас.